Вітаю вас, друзі! Як вам і обіцяв, знімаю відео про те, як можна винайняти в Польщі житло самостійно і без посередників. Зараз я вам, друзі, коротко так покажу своє житло і розповім, скільки воно коштує і що нам воно обійшлося. Ось це, друзі, наш балкон. Ось такі столики ми маємо. Балкон такий досить великий. Зараз йдемо до середини. Маємо телевізор такий, немаленький, десь 38 дюймів. Невеличка кімната. Взагалі, мешкання має 43 квадратних метри. Холодильник тут у нас знаходиться, він є невеликий. Це трошки є мінус. Маємо такий стіл, він розкладається, досить великий. Ну і, звичайно, ми не маємо газу, а лише маємо електрику. Тобто, тільки від звичайного світла можемо користуватися. І, звичайно, ванна. Так. Ну, для пари сімейної цього житла цілком вистачає. Тобто, маємо такий салон, ще тут є полички, так, супер собі. Тут можна собі поставити лаптопа, тобто ноутбука, і користуватися з нього. А тепер, друзі, я вам розповім по порядку, як ми винайняли це житло. Оголошення ми знайшли на OLX і, зателефонувавши, запитавши, чи підходить так, що ми через місяць лише приїдемо тут мешкати, тобто через місяць будемо винаймувати житло, власнику підійшло, адже попередні мешканці, вони ще місяць мали пожити, ну і ми собі в червні, 1 червня, сюди прибралися, без проблем. Але перед цим, друзі, ми повинні були підписати умову винаймування житла і також заплатити кауцію. Кауція у нас складала 3000 злотих, і вартість самого житла складала 1800 злотих плюс пронт. Плюс додатково, якщо ми бажали, то можна було винаймувати паркінг підземний, бо у нас в будинку є паркінг підземний, і це буде ще 130 злотих. Тобто разом це буде близько 2000 злотих в місяць платити. Ну і ще додатковий інтернет, це буде 55 злотих. Оплату ви, друзі, почули. Ну і ми, звичайно, приїхали на це помешкання, подивилися його спочатку, домовилися з власником, як там все буде виглядати в майбутньому. І на наступний день ми вже зустрілися, підписали умову, дали завдаток в розмірі 1800 злотих, тобто якби за перший місяць оплати за це житло. Ну і після цього вже ми чекали, коли вже ж настане цей день, 1 червня. І вчора, друзі, ми вже сюди переїхали. Також, на що слід звертати увагу перед підписанням умови. Зазвичай умову надає власник, ну він вказує там всі свої дані і також ваші дані вписує, де ви замальдовані і так далі. Ну і, звичайно, паспортні дані також вписує. Якщо є ПЕСЕЛ, номер карти побиту, якщо немає карти побиту, це номер паспорта. Ну і після того вам обов'язково потрібно перед підписанням ознайомитися з усіма пунктами, з усіма параграфами, які вказані в цій умові. Адже там все описано про кавцію, про термін відповідзення, якщо ви захочете виїхати, наприклад, раніше з цього помешкання, наприклад, вам не подобається щось сусіди і так далі, то у вас є така можливість. І ви одразу спочатку запитуєте у власника, він вам має показати в умові, де там написано. Якщо це не написано, ви обов'язково повинні самостійно дізнатися і знайти цей пункт, де це все описано. Також там написано, в яких термінах ви повинні заплатити за житло. І як це відбувається, чи онлайн на карту, чи просто готівкою ви повинні будете платити. Це також важливо. У нас, наприклад, від 1 до 15 числа ми маємо заплатити за майбутній місяць. Тобто це є плюс, тому що на попередньому житлі ми платили до 10 числа. Але власник також був нормальний і ми, в принципі, деколи там 2-3 дні могли спізнитися. Ну і умова винайму, друзі, це ще не головне. Ще є акт прийому мешкання. Що там вказано? От, наприклад, якщо у вас є телевізор, або ж от такі полички, диван і ліжко, всі полички, петельні, там, кастрюлі, умивалка, душ і так далі, лампочки, здається, там не вказані. Ну ось, там все повністю прописано, скільки стільчиків, скільки столів, для того, щоб ви собі бачили, що є ваше, а що не ваше. Тому що через рік ви вже не будете пам'ятати, що ви своє привезли, а що ні. До речі, попередні, які перед нами тут жили, то вони забрали дві кастрюлі, які були не їхні, і одну петельню поміняли на свою, взяли, залишили. А власниці забрали, тому що вона дорожча, і вона призначена для індукції, адже у нас немає газу, і плита індукційна, тобто від електрики, від електроенергії.
Тому, друзі, це також трошки мінус, але в принципі ми живемо на партері, тобто це нульовий поверх, і тут завжди буде тепло, тому що йдуть труби від підігріву всього будинку у нас під підлогою. Тому повинно бути взимку тепло. Також, друзі, що хотів би ще сказати. Перед підписанням умови на певний термін, бо можна підписати на півроку, на рік, на 10 місяців, як ви домовитеся з власником, обов'язково це також приймайте до уваги. Розраховуйте на свої кошти. Також просіть власника, наприклад, якщо у вас буде кавція така, як у нас 3000 злотих, це є забагато, бо зазвичай беруть половину вартості або ж ту саму вартість помешкання, тобто, в принципі, мала бути 1800 злотих у нас, ну, але вийшло так, що у нас 3000 злотих, і ми розбили на рати. Що таке рати? Оплата частинами це є, і можна так, наприклад, 3 місяці сплачувати цю кавцію, що ми і зробили, тому що навіщо віддавати всі гроші відразу? Хоча є така змога, але навіщо? Тому що ці гроші ви ще можете використати, ну і в принципі комусь це може вдарити по кишені. Тому також на це звертайте увагу. Ну і тепер, друзі, як знайти житло без посередників? І чи взагалі потрібно шукати без посередників? Дивіться, друзі, якщо вам важко шукати самостійне житло, то агентство нерухомості може знайти вам і безкоштовно житло. Просто потрібно уточнювати, чи є у них така опція, а я впевнений, що є. Можливо, не у всіх, але є. Тому що власник квартири, який винаймує мешкання, він також може просто дати їм заявку на те, щоб вони знайшли мешканців, які будуть жити в майбутній квартирі, і їм в тому ж агентство він заплатить. Не ви, а він. І таким чином ви собі знайдете безкоштовне житло, швидко знайдете його. Ну і в принципі тут нічого не буде складного, і вже можливо таке, що ви будете напряму підписувати із власником квартири умову винайму житла, або ж будете через агентство. Я вам рекомендую, друзі, шукати так, щоб ви підписували умову через власника квартири, щоб потім не мати проблем з агентством нерухомості. В принципі, тут, друзі, немає якихось великих секретів. Перед підписанням умови треба чітко ознайомлюватися з усім. Коли ви вже приїхали на житло, потрібно всі лічильники переписати і в умову їх вписати, тому що це також дуже важливо, щоб вам не довелося за попередніх власників платити, ще які тут жили, і також перевірити, чи всі ті полички, стільці, телевізор і так далі, всі вони були вписані і нічого не було додаткового вписаного. І також я рекомендую, якщо ви побачите якусь ваду, тобто технічну ваду, там, наприклад, щось поламане є, то обов'язково про це зголосити власнику, коли ви будете заповнювати акт прийому помешкання. Тому що це важливо, і коли будете виїжджати, ви повинні будете це відремонтувати або ж нове купити. І також у нас ще в умові написано, коли ми будемо виїжджати, то ми маємо все поприбирати. Інакше кажучи, якщо ми не хочемо цього робити, то ми маємо можливість залишити 400 злотих, і вони самі поприбирають. Тому що, напевно, є такі фірми, які займаються клінінгом, прибиранням квартир, і вони за таку суму, напевно, це все зроблять. В принципі, друзі, нічого складного немає. Якщо у вас є свої якісь принципи по пошуку житла в Польщі, ви можете написати його, цей принцип, в коментарях під цим відео, за що не тільки я буду вдячний, а всі будуть вдячні, хто дивився це відео. В принципі, друзі, в мене наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось до нового відео.